Херсон знову під обстрілами. В результаті ворожих обстрілів у місті сталося 5 пожеж, горіли 3 житлові будинки, господарчі споруди, 8 легкових автомобілів та закритий будівельний гіпермаркет. Поки рятувальники гасили пожежі, окупанти у цей час повторно обстрілювали житлові квартали міста. Від вибухів постраждала місцева жителька. У неї діагностували контузію, поранення грудини, вибухову та черепно-мозкову травми. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окрім цього, російські загарбники скинули 6 кабів на 3 населених пункти Херсонського району. І ми долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день! Перш за все, яка нині оперативна ситуація? Чи є загроза повітряних атак або наземних обстрілів? Так, була повітряна тривога, слава Богу, Херсонщина, це на Херсонщині нічого не вибухнуло. Росіяни цю, мабуть, атаку проводили по іншим регіонам. У нас тут по Херсону, слава Богу, не відбувся. Пане Олександре, я вас прошу повторити, тому що перервався зв'язок. Ви мене чуєте? Так, я чую вас. Повторіть, будь ласка, тому що переривався зв'язок. Так. Херсонщині, слава Богу, ніяких авіаударів не було, окрім цих ранкових, де 6 керованих авіабомб було скинуто, але тривога була, лунала, люди переходили в укриття. Щодо обстрілів, то дійсно чутно були вибухи і в самому Херсоні, і в прибережних населених пунктах обстрілюють постійно, як ви показуєте. Це епіцентр, який, на жаль, знову обстріляли, знищують вони його повністю, на жаль. І поряд також страждають люди, автівки. Це був обстріл, скоріш за все, градами, тому що судячи з того, що вибухи були один за одним, а спочатку виходи, потім прильоти. Загалом за вчорашню добу 20 населених пунктів було під обстрілами. Як ви, в принципі, сказали, там троє людей постраждало, але постраждали вингульці, один в важкому стані зараз в лікарні, жінка легкі поранення отримала, надана була допомога на місці, ще один чоловік середнього ступеню тяжкості отримав травми і зараз в лікарні. Крім цього, наші оборонці збили 5 шахедів над областю, тому що їм низькі уклі. Пане Олександре, от днями очільник Херсонської обласної військової адміністрації радив херсонцям уникати виходів на вулиці міста без потреби, тому що з'явилося таке повідомлення російських пропагандистів ІПСО щодо провокації. Саме про те, що в Херсоні планують інсценувати смерті мирних жителів. Розкажіть нам докладніше от про ці повідомлення, тобто які джерела вони застосовують для розповсюдження і на кого вони розраховані. Тому що жителі міста вже кілька років бачать, хто вбиває людей і як Російська Федерація гатить по місту. Так, це розраховано перш за все на самих росіян. Ну і звичайно вони хочуть дуже посіяти тут паніку, щоб люди дуже переживали, боялись. Звичайно, вони використовували і масові комунікації, такі як там центральне їх фейкове інформагенція і так званий прес-секретар так званого президента Росії, який коментував це також. І такий на новий рівень вийшло їх ІПСО. Вони продовжують розказувати, як погано живеться людям. І про те, що дійсно, от, начебто, українська влада планує створити тут, інсценувати якийсь обстріл. Я не знаю, що вони саме мали на увазі, але, звичайно, це каже про те, що, можливо, вони планують тут якийсь черговий масовий якийсь теракт. І тому дійсно краще поберегтися найближчим часом, тому що в їх хворих головах невідомо, що там твориться і що вони можуть видумати. Але ми привикли, на жаль, і люди також до всього, тому що кожного дня ці теракти, і, на жаль, це тут не новина.
Ви повідомили, що збили 5 шахедів ворожих. А от наскільки часто РФ застосовує розвідувальні БПЛА на Херсонщині? Адже двоє чоловіків напередодні, які дістали поранення під час видачі гуманітарки. Чи можна припустити, що росіяни відстежують скупчення людей перед нанесенням своїх ударів? І чи застосовують вони FPV-дрони, коли онлайн вони бачать просто ціль, яку намагаються уразити? Ну, знаєте, для того, щоб, ну, на мою думку, для того, щоб поражати от цивільних, вони навіть не використовують розвіддрони, тому що вони вилітають з одною ціллю вбити якомога більше людей, і саме цивільних. Ми не перший раз бачимо, коли вони скидають вибухівку на подвір'я, де сидить старенька бабуся, або сам цим FPV-дроном ганяються за людьми, які там на велосипеді їдуть в магазин або за гуманітарну допомогу. Тому ці напади на гуманітарні штаби – це постійна реальність, і вони просто вилітають. Тут невелика відстань, де вони можуть, звідки вони можуть керувати дроном. Тому вони просто вилітають і просто атакують людей, яких бачать. І це, звичайно, таки геноцид. І я думаю, що це також буде підкріплено в цю справу, яка буде розглядатися потім в міжнародному суді. І всі ці справи, які вони, скоріше, кримінальна справа. І також це треба додати. Пане Олександре, заразом у зведеннях ми бачимо, що на Херсонщині під ударом населені пункти. Ціль росіян – це навчальні заклади, медичні заклади, як-то лікарні, багатоповерхівки. Терор російський триває. Та чи вдається відбудовувати уражене росіянами? Пане Олександре, це так. Не чули вас, прошу ще раз повторити. Так, на жаль, ми не можемо відбудовувати саме в прибережних зонах, там, де більшості обстрілів зараз, але триває і допомога, і відбудова в населених пунктах, як і подалі, це там подалі від червоної зони, це 20-кілометрова зона, там дійсно працюємо. Працює програма «Пліч-о-пліч», зараз трохи призупинилася, але ми надіємося, що найближчим часом продовжується. За цією програмою відбудовано вже 1100 будинків і споруд інфраструктури цивільної. Окрім цього, і допомагають волонтери. І самі ми відбудовуємо більше 600 за цей час, відбудували об'єктів. Працюємо і над відновленням шкіл, дитячих садочків. Особливу увагу приділяємо до відбудови укриттів або на безпековості робити це в повному обсязі. Пане Олександре, я дякую, що ви, от ми відчували, що не зрозуміло з яких причин зв'язок переривався, але я вам вдячна за те, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися і поінформувати, що відбувається на Херсонщині. Це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.